Прийди на берег ранньою весною до чистої холодної води. Я полоню тебе душею крижаною і заберу коханням назавжди до стогонів з гортанною луною. У прозорі хвилі реготу страхіть, і ти наповниш мертве тіло мною і оживиш русалці мертву хіть. Пливи до берега травневою весною і відсвяткуй Великдень без хреста. Я Пасху неосвячену лілеєю сумною спечу тобі, щоб забував Христа. Ти не згадаєш жодної молитви, а я тебе хвостом залоскочу, так обніму гріхом несамовитим, що ти погасиш сам собі свічу. Вогонь живильний від живого Бога, а від диявола холодна кочерга зупинить серце риб'яча волога. Життєво захлинеться в ній снага. Пірнає мрець у великодню воду, щоб цілувати мертву поміж риб. І велика ніч русалці на догоду надкушує коханців темний хліб. Не братан, весняна готика.